Гуляли по місту, по тротуарах, по газонах, метро, по вагонах, шлялись зранку до пізньої ночі. Самі не знали, чого ми хочем, самі не знали, чого блукаємо, самі не знали, чого шукаємо. Високо в небі ясні зорі, їх в місті не видно, їх видно в полі. Гояла. Чарівне полке, для кого солодке, а кому гірке. В архітектурних джунглях вирує життя, втратив пильність і тебе вже нема. Тут готують коктейль надзвичайного смаку, інгредієнтів в ньому повно усяких. Прекрасне, потворне, гарне і гидке. Одним словом, усе, на що здатне плем'я людське. І той, хто у місті перебуває, цей диво коктейль неодмінно вживає. Хоче, не хоче, знає чи ні, удень і вночі, вдень і вночі. Часом нам кайф, нас манять вогні, а часом нам хочеться звідси втекти. Прийдіть до мене, поговоримо разом. Треба нам, думи, щось змінити, бо більше вже не можна так жити. Можем змінити шило на мило, можем змінити ліво направо, можем змінити небо на землю, хоча б від того нам легше стало. Салям алейкум, в эфире программа Jungle Studio. Сегодня мы продолжаем беседу с группой Тадхагата, ее участниками Кириллом и Орестом. Салям алейкум. Алейкум салям. Орест, ну все-таки вы идейный вдохновитель этого проекта, да? Вы фронтмен этой группы. Расскажите про этот проект. Так сталося, що я став ідейним вдохновителем, фронтменом і типу збирачем і зберігачем інформації, традицій, якимось місцем, куди це все стікається і звідки воно транслюється. А насправді це була спільнота, скажімо так, навіть не можна сказати, що однодумців, тому що дуже різні ми були. Це була спільнота хлопців, дівчат, музикантів, які дуже хотіли в музиці якось себе показати. І ми порахували, на якийсь момент у нас було, здається, чи 15, чи 20 концертів, і не було жодної репетиції. Тобто ми домовлялися, що ми граємо, як ми граємо перед виходом на сцену, і йшли і грали. Вот. Это то, что я рассказывал чуть выше. Ну, да. Импровизационная музыка. Так даже и альбомы записывают. І сказати, що хтось в цьому якийсь є ідейний лідер чи якийсь там фронтмен, який фронтмен? Якщо я от зупинився, не граю, всі інші грають. І це нікого не турбує. Тобто музика відбувається от зараз і тут.
з часом просто так мінялись склади. У мене десь є файл, цей список учасників гурту Тадхагата, там купа музикантів, ну, багато з них видатні люди, яких я дуже поважаю, які, наприклад, приймали участь як запрошені там, в концертах, на фестивалях, бо мінявся склад, мінялись завдання, нам треба було грати чи так, чи сяк. Изначально какое было количество людей? О, 6 чи 7 нас було. Забрівши в хащі, закутаний у вітер, накритий небом та обмотаний піснями, лежу, мов мудрий лис, під папороті квітом, і стигну, й холону, і твердну в білий камінь. Твердну в білий камінь. Рослинних рік підноситься зелена повінь, годинкомети листя, безперервний лопіт, залє мене потоп, розчавить білим сонцем, і тіло стане вуглем, з пісні буде попіл. З пісні буде попіл. Прокотяться, як лава, тисячні сторіччя, де ми жили, ростимуть без наймення пальми, і вугіль з наших тіл цвістиме чорним квіттям, задзвонять в моє серце джагани в копальні. Джагани в копальні. Джагани в копальні. Забрівши в хащі, закутаний у вітер, накритий небом та обмотаний піснями, лежу, мов мудрий лис, під папороті квітом, і стигну, й холону, і твердну в білий камінь. Твердну в білий камінь. Твердну в білий камінь. А как вы пишете песни? Просто якось з усіх всіх учасників ну, вийшло, що я пісенного матеріалу найбільше я приносив. І так ну, вийшло, що хто приніс, той і співає. Та? Тобто я ж не співак, я ніколи не вчився, і не, ну, і не, але воно якось так само вийшло. І виходить, що от ті пісні, які лишились в репертуарі, да? От, які ми Да, виконували, ну и також Орест это наиболее стабильный участник. То есть он за все эти годы жодного концерту да, не не пропустив. пропустил. А от Кіра між іншим Да, пропускав. у остальных бывало по-разному. Я бывало, что пару лет даже пропустил концерт. Ну, Вот. А Орест самый стабильный, поэтому он по праву несет это знамя, связующую нить тащит. И вот Ну, теперь у каждого когда из мы вас перешли, есть своя да, группа. Да, у каждого постепенно образовывались
параллельно там другие какие-то проекты музыкальные, или это было связано с работой, или тоже там с творчеством. Вот. Віє вітер, віє буйний, віє за горою. Мороз ходить, мороз бродить під руки з весною. В річці риби, в полі скиби, дощу з неба просять. Хмари хмарять, роси росять, небо в барву просять. Помазала шлях і злива розкислим болотом, плуги рить плай, мужицьким пахне поле потом, мужицьким пахне поле потом. Сірий ранок, ніч розколе, згасне сон на квіті, сірий труд виходить в поле, грає на трембіті, сірий труд виходить в поле, грає на трембіті. Какие, на ваш взгляд, перспективы у вашей музыки? Ну, я не перестаю мріяти. А в просторах вот Украины? Нет, Ну, перспективы Кира, во многом зависят от того, насколько есть возможность эту музыку доносить до слушателя. И вот в том числе благодаря вашей программе и приглашению, да, за что отдельная благодарность. Вот, мы надеемся, что те, кто нас знают, услышат, вспомнят, проностальгируют, там, смахнут слезу, вот, порадуются. Поржут. Вот. А новые слушатели, кто нас не слышал, найдут что-то и для себя. Ну вот, судя по реакции во время съемок, я так понял, что шанс есть, и песни цепляют, музыка нравится. Надо доносить, у нас как бы нет времени, возможности заниматься этим систематически и так пробивать дорогу к слушателю. У нас есть, ну, как бы другие, за эти годы образовались много еще параллельно других проектов, которыми мы занимаемся. Вот. Этот как-то в основном, ну, как бы больше для души, что ли. Ну, вот мы надеемся, что... Да, он правда получился очень Да, душевный. что люди Ну, будут слышать. справа в Тем тем- более, учитывая возможности современных медиа, Ну, да. соціальних сетей. Справа в тім, що повертаючись до теми, як ми музикували і що ми робили, оскільки для нас результат був не настільки важливий, наскільки був цікавий процес, то навіть уже досягнувши якихось там, ну скажімо так, успіхів і певної якоїсь навіть вже своєї аудиторії, яка у нас була по Києву і там не тільки по Києву. Ну, ми навіть якось не думали про те, що треба знімати кліпи, там, записувати альбоми. Тобто, ну, це все було якось десь там далеко від нас. Ми не надавали цьому значення. В той час, коли там вже там колективи деякі там випустили по 3 альбоми, Ну, ми да, там да. все продовжували на сцені там дурачитись. От. І в якийсь момент просто стало зрозуміло, що ну, треба там показати результат.
Ну, а результат наш це от ми такі. А на той момент, уже, який ми мало когось цікавило. На той момент уже, скажімо так, шоу-бізнес і сама ця індустрія музична, вона пішла вперед. І люди, які були готові показати цей результат, от зараз і отут, от альбом, от кліп, от там стиль. А який стиль? Та от, що ви хочете, щоб ми заграли? Ми вам зараз зіграємо. Ну, та ладно, ви йдіть звідси, що ви хлопці в голову морочите. І виходить, що ми, ну, начебто просто опинились не готові до таких правил, таких серйозних правил гри бізнесових. Закони біосу однакові для всіх. Народження, страждання і смерть. Що лишиться по мені попіл слів моїх. Що лишиться по нас, з кісток трава зросте. Лисиці, леви, ластівки і люди. Зеленої зорі черває листя. Матерії законам піддані незмінним. Як небо понад нами синє і сріблисте. Я розумію вас, звірята і рослини. Я чую, як шумлять комети і зростають трави. Я теж звіря сумне та кучеряве. Какие у вас дальнейшие планы? От ми якраз це з Машою обговорювали на репетиції. Да, Маша каже, як класно, що ми знову зібралися. І ми всі погодились. Ну, наши ближайшие планы — это дождаться выхода эфира этой передачи, послушать, посмотреть, как мы играем. Порахувати лайки. Репосты. Ну, насправді, жарти жартами, але просто, щоб ви зрозуміли нас, ми знаходимося в музичному середовищі настільки глибоко, що ми з цього музичного середовища практично голову не висовуємо. І всі наші плани, вони пов'язані з виробництвом, з якимись проєктами, з новими піснями, з записами. І сказати, що от ми плануємо тур гуртом Тадхагата, чи там у нас ми закінчуємо альбом післязавтра, чи ще щось, ми не можемо
тому що ну, таких планів нема. В мене є сподівання, що, скажімо, наш статус, наш музикантів професійних, наш рівень виконавства, він дозволить нам в якийсь момент говорити з людьми, які вирішують в музичному бізнесі і взагалі ну, в бізнесі щось вирішують. Ми зможемо прийти і сказати, ми вам зробимо дуже класний альбом, ми запишемо, ми вміємо це робити. Ми заграємо, заспіваємо так, що вам сподобається і всім сподобається. І нам для цього потрібно зовсім небагато. І скажемо, що. І люди скажуть, ви знаєте, ми знаємо 10 проєктів, в яких ви граєте, співаєте і ми вам повністю довіряємо. І в цей момент ми зможемо повернутися до тих от дурнуватих підлітків в собі, да? Коли ми почнемо дурачитись, коли ми почнемо робити всякі різні, можливо, не дуже, як це сказати, прогнозовані речі, але цікаві нам і цікаві іншим. І тоді ми до вас прийдемо з новим альбомом, подаруємо його. Спасибо большое. Kimlerdensin Asiye Hanım, kimlerdensin of aman aman. Min faytona giderim, sen benimsin of, oh sen benimsin of. Min faytona giderim, sen benimsin of, oh sen benimsin of. Arabayı atladım, faytonlar yektim aman aman. Nice yıllar Asiye Hanım, hasretin çektim, oh hasretin çektim. Nice yıllar Asiye Hanım, hasretin çektim, oh hasretin çektim. Öyle mi derler Asiye Hanım, böyle mi derler aman aman. Ah şu yaşlık çağına derya mı derler, oh derya mı derler. Ah şu yaşlık çağına derya mı derler, oh derya mı derler. Allı da pullu şamatalı gelin, yoldan mı geçtin aman aman. Yanakların kırmızı, konyak mı içtin, oh konyak mı içtin. Yanakları kırmızı, konyak mı içtin, oh konyak mı içtin. Я очень вам благодарна за вот этот вот ваш проект. Он такой живой, настоящий. Вот эта музыка, она... Основная надежда у нас на слушателей, зрителей вашего канала, слушателей, которые увидят нас потом на наших страничках, на ваших страничках. И пусть они передают друг другу, слушают и делятся своими впечатлениями и с нами, и между собой. И вот этот снежный ком пусть нарастает, вот, а бизнес подтянется. Потому что в первую очередь это у нас как бы нету такой цели делать из этого бизнес, шоу-бизнес, даже шоу. Нет цели делать шоу из этого, а просто песни от души, музыка от души. И вот надеемся, что она достигнет тоже какого-то такого глубинного восприятия. Широкої аудиторії. Широкой аудитории. Я надеюсь, до новых встреч. Да. Обязательно. І Да. ми. Спасибо. С вами была программа Джанлы Студио. Оставайтесь на телеканале АТР, слушайте хорошую музыку.